Навчався на перекладача китайської мови, розпочалась війна. Оце такого телятка маємо в батальйоні. Ви представте нагодувати собі батальйон. Боже, де я тільки не був? Думаю, я був би за кордоном. Але я є частиною майбутньої нашої перемоги. Мій позивний Малий. Чому малий? Бо так склалось, що коли я прийшов в даний батальйон, в даний підрозділ, я був одним з наймолодших. Скільки було? Мені було 20. І в моєму батальйоні були лише старші військовослужбовці. І малий, ну, Саня малий, Саня малий. У мене вчора був день народження. Мені вчора 23 стукнуло. В ці 23 роки я третій рік на війні. А як твої батьки ставляться до твого виходу? Ой, моя мама була шокована, дійсно шокована. Коли хочеш, щоб ця країна вижила, тобі потрібно йти і починати з себе. І я почав з себе, я прийшов до військкомату. В військкоматі зараз такої риторики немає, але на той час була. Іди додому. Ми вирішимо всі питання. Іди додому. Все буде добре. З цією країною все буде добре. А я стою, такий хлопчик, отако стою. Кажу, ні, я буду тут стояти. Вона каже, ти мене послухай, я, ну, типу, старша розумна жінка. Я кажу, ні, я йду в армію. Я прийшов в армію, кардинально змінивши повністю своє життя змінивши, оскільки я навчався на перекладача китайської мови. І розпочалась повномасштабка. Я прийшов в армію, пройшов шлях від солдата вже до офіцера. На сьогоднішній день я молодший лейтенант, чим я дуже пишаюся в Збройних силах. У Збройних силах бути офіцером – це є честю. Це в першу чергу для мене. Моя служба, вона мені приносить радість, дуже, дуже багато переживань, але в першу чергу радість. Радість, що я є частиною майбутньої нашої перемоги. А чим безпосередньо ти займаєшся? На сьогоднішній день я роблю бойові документи, аналізую стан справ, що відбувається зараз з моїм підрозділом. Про кухню я можу розповідати дуже багато, оскільки наші дівчата, ну, вибачте, вони виконують дійсно бойове завдання. Ви представте нагодувати собі батальйон. Батальйон чоловіків, особливо коли на кухні. Блін, ну це як вдома. Це просто ти приходиш, тобі дають ту гречечку, ту котлетку і все як вдома. Коли я йшов в армію, я дуже переживав за їжу, яку я буду вживати. І, на щастя, в мене такий колектив в батальйоні, який мені дає змогу, типу, харчуватись по-особливому, не їсти того м'яса. Якщо якась страва з м'ясом. Якщо мені дають м'ясо, якщо там свинина або говядина, то це все дається лиману. Лиман, іди сюди. Оце такого телятка маємо в батальйоні, і оце телятечко. Ми його знайшли в лимані, коли виконували бойові задачі. То ми його спасли, і він є частиною нашого батальйону. Іноді він перегибає палку. Він завжди себе веде як командир. Командування мені дало можливість навчитись військовому інституті Київського національного університету. Я там навчався на психолога. Я б хотів далі продовжити вивчати експериментальну психологію. Саме психологія в умовах бойових дій перші 2-3 години після того, як людина виходить з своїх позицій, своєї зони відповідальності. Скажи, скільки областей ти змінив? Скільки я Яких областей областей? змінив? Боже, де я тільки не був? Луганщина, Донеччина, Запоріжжина. Мене тільки в Херсоні не було. От серйозно, я дуже хочу побути в Херсоні. А де б ти був зараз, якби не війна? Думаю, я був би за кордоном. Але в Китаї? В Китаї. В Китаї, я думаю, азійська культура, вона мені цікава, досі цікава. Але в Китаї або в Сполучених Штатах. То після перемоги ти триматимеш курс туди? Ні, після перемоги я підпишу контракт з Збройними силами України і буду продовжувати свою службу, бо тут
я розумію, що якимось чином я можу допомогти своїй державі. У мене змінилося все в голові після початку повномасштабки. Я зрозумів, що я і мої побратими, ми всі можемо зробити краще для України. І моя країна, вона буде прекрасною. Я її бачу дуже класною. І моя країна – це найкраще, що зі мною сталося. От я дуже радий, що я українець. Інколи важко бути українцем, але з гордістю. З гордістю я можу назвати свою національність як українець.